Мобілізація в Україні чи законна повістка, яку вручили на блокпості. Через брак живої сили на фронті співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки можуть вручати повістки у різних місцях чи законна повістка, яку вручили на блокпосту в українському законодавстві не передбачено обмежень щодо місця вручення повісток. Тому формально вручення повісток на блокпостах є законним. Про це зазначено в законі України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, що означає вручення повістки на блокпості, вручення повістки на блокпості означає виклик до ТЦК та СП для перевірки особистих даних військовозобов'язаного. Це необхідно для того, щоб уточнити місце проживання, освіту, професійну підготовку або наявність відстрочки від військової служби, водночас вручення повістки на блокпості не означає мобілізацію. Мобілізація це процес примусового призову громадян на військову службу. В Україні мобілізація проводиться лише в разі необхідності, що робити, якщо вручили повістку на блокпості. Вручення повісток на блокпостах викликає обурення у громадян через недосконалість процедури. Зокрема, громадян обурює практика виписування повісток на пустих бланках за законом. Повістку має виписати військовий комісар, а потім передати її уповноваженій особі. Уповноважена особа може вручити повістку громадянину в будь-якому місці, але вона повинна бути оформлена належним чином якщо вам вручили повістку на блокпості не потрібно панікувати. Повістка це лише виклик для перевірки особових даних. Насамперед потрібно з'ясувати, хто вручає повістку. Це має бути представник військомату, а не просто людина в військовій формі перевірити. Чи правильно оформлена повістка, якщо у вас є сумніви щодо законності вручення повістки або її оформлення, ви можете звернутися до юриста, необхідно виконати вимоги повістки і з'явитися до військомату у вказаний час. Там можна перевірити свої дані і, за наявності відстрочки від військової служби, пред'явити її, якщо у вас є підстави вважати, що повістка не оформлена належним чином. Ви можете звернутися до юриста або до військового комісара, що таке повістка на відправку. Раніше ми писали, що зараз в Україні військовозобов'язані можуть отримати три види повісток: повістка на уточнення облікових даних, це виклик для перевірки ваших особистих даних, повістка на проходження військово-лікарської комісії, це, виклик для визначення придатності до військової служби, повістка на відправку. Це виклик для відправлення на військову службу. Повістка на відправку є найсерйознішою з усіх трьох. Вона означає, що вас призивають на строкову військову службу, після отримання такої повістки військовозобов'язаний має протягом 24 годин з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для мобілізації. В іншому випадку, його можуть притягнути до кримінальної відповідальності та позбавити волі на строк до трьох років. Нагадаємо, раніше ми писали про те, в яких місцях найпростіше ловити ухилянтів? Також ми повідомляли, кого можуть мобілізувати до лав Збройних сил України.